Прямо до ефіру Єгора Чернєва, голову делегації Верховної Ради в парламентській асамблеї НАТО, заступника голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки. Вітаю вас. Добрий вечір. От ми щойно почули кілька таких важливих тез з попереднього інтерв'ю щодо нашого посилення ВПК. Також про це говорив і профільний міністр Умєров, міністр оборони, що нарощуємо спроможності. Президент про це говорив. Та і наші партнери вже не лише обмежуються заявами, а конкретними справами щодо створення там спільних виробництв, зокрема і про леопарди йдеться, і про 155-міліметрові снаряди виробництва на території України. І в рази в десятки збільшується кількість там вироблених тих самих снарядів або мін. Як ви в цілому оцінюєте ці спроможності наші, нашу цю ходу впевнену, особливо на тлі розмов, як сьогодні, так і напередодні, на безпековому форумі в Варшаві, де, власне, ви і перебуваєте? Ми робили і робимо акцент на тому, що ми можемо виробляти набагато більше, ніж можемо на сьогоднішній день профінансувати самостійно. І, власне, на безпековому форумі в Варшаві ми також піднімали це питання на двосторонніх зустрічах з нашими партнерами, про те, що якщо ви не можете надати нам озброєння, якого у вас немає на складах, або ви не виробляєте, ви можете профінансувати ті підприємства, які є в Україні, і державні, і приватні підприємства. Це для того, щоб вони виробляли для України ті самі снаряди, ті самі бойові машини, БТРи, гаубиці, нагадаємо, виробляємо 155-го калібра «Богдани», або ж дрони чи щось інше. І, в принципі, ми бачимо, що ця процедура починає працювати, і ми бачили досить гарний приклад, коли Данія профінансувала виробництво декількох гаубиць «Богдана». Ми бачили, що зараз в новому пакеті від Сполучених Штатів 2,5 мільярди буде якраз таки виділено для фінансування внутрішнього ВПК, для того, щоб ми виробляли більше озброєння всередині країни. Тому я бачу, що тут у нас є певний позитив. Ну і окремо потрібно зазначити, що все більше і більше компаній готові відкривати спільне виробництво в Україні. Спочатку це був Rheinmetall, Baykar, KMG з Німеччини. Зараз вже все більше компаній, в тому числі BioSystems, наприклад, готові розглядати спільні підприємства на території України. А це не тільки посилення нашої обороноздатності, але і певні вливання в нашу економіку. Так, тамтешні урядовці, зокрема польські, чимало заяв вже озвучували. Зокрема, спікер Сейму Шимон Головня зазначав, що справа не в обороні, а в переході від оборонної позиції до активної позиції. І це дуже важливо, знаєте, від розмов до справи. Про це ми на цьому наголошуємо, що справу вони вже не змушують себе довго чекати. А от щодо реакції на конкретні дії вже з нашого боку і на представлений, зокрема, в США план перемоги, чи були вони озвучені якось, артикульовані, чи чули ви щось в цьому аспекті? На сьогодні ми не маємо повноцінної інформації щодо цього плану перемоги, як і наші партнери якраз таки на рівні лідерів держав Сполучених Штатів цю інформацію мають. Тут обговорювалося більше навіть не стільки наш план перемоги, а готовність до української перемоги Заходу. Тому що ми абсолютно впевнені в позиції Польщі. І президент Дуда абсолютно чітко артикулював свою позицію на цьому самому Варшавській безпековій конференції про те, що один з пріоритетів – це допомога Україні виграти цю війну. Але чи є така сама впевненість у наших інших партнерів? Отут постає питання, тому що мені особисто дійсно дуже дивно іноді чути, коли представники деяких країн, не будемо називати зараз, говорять про те, що так, ми маємо допомогти Україні виграти, але у нас немає цілі, щоб Росія програла. Як це може в одному реченні проговорюватися, мені досить дивно. Але разом з тим, ось такий тиск від Балтійських країн, від Польщі, і тут були представники, насправді, і від Конгресу Сполучених Штатів, і від Пентагону, разом ми все ж таки просували всі ті самі наративи, які на сьогоднішній день у нас є, і в тому числі і питання зняття обмежень, щоб бити по території Російської Федерації, тому що це досить дивно, коли навіть
в цьому ми обмежені в захисті своєї країни. Ось такі основні були наративи, і я вам скажу, що Польща точно з нами. У мене була коротка зустріч із президентом Дудою, який сказав, що навіть попри якісь тактичні зараз негаразди в деяких питаннях, стратегічно це в інтересах Польщі, щоб Україна виграла цю війну і Україна стала членами Європейського Союзу і НАТО, про що і в тому числі було багато сказано на деяких панелях самого Варшавського форуму. Тут просто якраз збігається, бачите, і безпековий форум в Варшаві в Польщі, і так само черговий Рамштайн 12 жовтня, до речі, там в цих числах саме зустрічатиметься, запланована принаймні зустріч лідерів Франції, Німеччини, Британії і США. Джозеф Байден безпосередньо має приїхати, і вони ж будуть якраз говорити і про план, пропонований нашою стороною завершення війни цієї нашої перемоги, зокрема, і можливо будуть якісь неочікувані для всіх рішення, прийняті в контексті надання озброєння. Тобто, бачите, дуже багато подій. І хотілося б, знаєте, якось в позитивному ключі мислити, аналізувати і припускати, що щось таке буде озвучено. Я думаю, що це можливо, і тим більше, що, скоріш за все, цей Рамштайн буде останнім для президента Байдена. Можливо, якийсь сюрприз наостанок, скажімо так, Байден запропонує. Знову ж таки, поки не будемо гадати, що це може бути, новий вид озброєння чи той самий дозвіл, подивимося, залишилося не так вже багато, але з того, що на сьогоднішній день анонсовано, це буде пакет, знову ж таки, з посилення нашої протиповітряної оборони, з посилення нашої боєздатності на полі бою з артилерійськими снарядами. Але що ще буде? Подивимося, давайте не будемо загадувати. Так, подивимося і будемо більше говорити про перспективи цієї зустрічі. Я б хотів вважати, що все ж таки вона буде доленосною в контексті завершення цієї війни, зустрічі лідерів, маю на увазі, таких провідних країн, як Німеччина, Франція, Британія, Сполучених Штатів Америки, зокрема, нашу участь в Рамштайні. Тим паче тут є вже деяка аналітика від західної преси, про це ми вже поговоримо за годинку з нашими наступними гостями. Вам, Єгоре, дякуємо. Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвитку.